конопляне питання. В Україні хочуть легалізувати медичний канабіс. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт про регулювання обігу рослин роду коноплі. Хоче забезпечити необхідними ліками онкохворих та пацієнтів з посттравматичними стресовими розладами, що виникли через війну. Та не всі народні обранці підтримують законопроєкт. Вважають, документ – троянський кінь, що приведе за собою в нашу країну наркокартелі. Та й опитані нами дніпряни до легалізації канабізу ставляться з пересторогою. Отвратительно. Чому? Взятки, наркоманія. І так у нас є багато наркоманів. А так буде вже офіційно. Позитивний те, що, можливо, його можна буде застосовувати в медичних цілях і його буде легше дістати. Негативний, напевно, те, що він буде доступний для тих верств населення, яким, мабуть, він не дуже потрібен. Все може бути в друге русло повернутися. Хтось опять переверне на свій лад і буде кришувати далі. Побоювання людей не безпідставні, говорять політики. У фракції «Батьківщина» зазначають, у законопроєкті є нюанси. Ми категорично за використання медичних препаратів на базі канабісу, на базі опіоїдів, так як у нас це передбачено, на базі інших наркотичних речовин для лікування. Але ми категорично проти цього закону, який про вирощування, по-перше, без обмежень, друге, про переробку приватними компаніями марихуани в будь-яких обсягах в Україні, на території України. А ще законопроект передбачає відкривати приватні лабораторії з розробки нових наркотичних засобів або психотропних речовин, зазначає голова партії «Батьківщина». Цей закон протирічить всій світовій практиці, яка стосується обмеження розвитку наркокартелів в країнах. Цей закон про допуск на територію України наркокартелів, облаштування їх тут, повна їм воля і свобода. Зараз законопроєкт готується на друге читання.